Сутички в Парижі. У самому центрі французької столиці спалахнули бійки молоді з поліцією. У правоохоронців летіло каміння, натомість вони використовували сльозогінний газ. Молодь обурило зґвалтування поліцейськими вихідця з Марокко на ім'я Тео. Сталося це 2 тижні тому. Підозрювані у злочині затримані, але протестувальники не вірять, що винних покарають. Помста за Тео. Ці кілька слів пояснюють усе. Ми хочемо, щоб покарали винних. Мешканці паризьких передмість постійно поневіряються від дій поліції. Сьогоднішні сутички ініціювали учні старших класів. Зранку вони заблокували входи до 20 навчальних закладів сміттєвими баками. Деякі з них підпалили. Ми хочемо, аби насильство, яке спонсорує держава, нарешті зупинити. Ми вирішили протестувати, перекривши вхід до шкіл і утворивши тут барикади. За кілька годин школярі попрямували в центр міста, де влаштували безчинства. Це вже не перші сутички за останні тижні. Попередні протести закінчились спаленими автами і розбитими вітринами.